Марківській святині 140 років. Церква введення у храм Пресвятої Богородиці, що на Коломищині, відзначила поважний ювілей. За новоюліанським календарем храмове свято випало на 21 листопада. До 140-річчя готувались заздалегідь. Церкву перекрили новою бляхою, а на святкову літургію запросили єпископа Коломийського і Косівського Юліана Гаталу. Церква введення у храм Пресвятої Богородиці датується 1883 роком. Проте це не перша святиня у селі. Її попередником був храм святителя Миколая, перші згадки про який припадають на 1753 рік, 18 століття. Перекази кажуть, що саме звідти перенесли іконостас, церковне начиння та навіть деревину для будівництва введенського храму на Марківському пагорбі. З Яворова Косівського району. Її будували архітектори, і вона трошки була більша, як та. Було трудно дерево перенести, люди переносили сюди стежкою, так. А на місце каплешка переносили на руках. Під валини було трудно привезти, то у жида, у його крамниці були дуже сильні коні. Казали, люди з переказу йде, що моцні коні, вони привезли ті підвалини. Марківська церква пережила Першу та Другу світову війни. Навіть зараз на іконостасі є місце, куди влучив осколок від гранати. Особливо важким для марківчан був період, коли двері храму закрили майже на 10 років. Це було у 60-х. Та й перед тим час був не найкращий. Тодішня влада дозволяла здійснювати у церкві тільки чин похорону, а за всіма іншими таїнствами селяни мали йти через ліс у сусідній Молодятин, продовжує місцевий краєзнавець Богдан Копильців. Я пам'ятаю, як я ходив малим хлопцем також на службу в Молодятин і сповідатися в Молодятин. Мій другий діду Михайло їхали з цим у Франківськ, щоб відкрити цю церкву дозволяли. Ну, ми мали щастя в тому, що коли була наша церква закрита, наші односельчани платили повністю за церкву податок. А от в сусідних деяких селах, не хочу їх називати, написали капличка. І тому їй було трудно. А в нас, як відкрили церкву, священник Голенко прийшов перший раз сюди, до церкви. І дуже люди були задоволені, вже мали свою церкву, рідну церкву. Згідно церковних журналів, які почали вести 40 років тому, у Веденській церкві, починаючи з 1983-го і по цей час, здійснили 642 таїнства хрещення, 233 таїнства шлюбу та 550 чинів похорону. Ділиться настоятель храму отець Василь Ткачук. Марківську парафію очолює з 2012 року. Не одне покоління тут і вінчалося, і хрестилося, і люди знаходили спасіння у таїнствах сповіді Святого Причастя. І також і людей відправлялося з цього храму в останню дорогу, де за ту людину завжди підносилися молитви за упокій їхніх душ. Служиться добре, люди хороші, люди завжди стараються допомогти храму. Коли щось потрібно, наприклад, біля храму зробити, оголошується, і люди з великою радістю йдуть для того, щоб біля своєї святині зробити все те, що потрібно, щоб було гарно, було затишно, і щоб люди могли радіти цьому величному храму. Понад півстоліття по сусідству з храмом мешкає Марія Українець. В селі її так і називають – Підцерковна. Жінка каже, не пропустила ще жодної служби. До того ж, за першої потреби завжди допомагає святині. І кожної неділі я була в церкві. Кожної і дітей проводила, і внучків проводила, і всі ми тут у церкві. Бог допомагає мені в всьому. Я ніколи не хворіла. І може тому Бог мені допомагає, що я все церкві допомагаю нашій. Марківчани, і ті, які тут живуть, і ті, які за кордоном, всіляко підтримують та допомагають рідній церкві. Цьогоріч спільними зусиллями здійснили перекриття храму новою бляхою, розповідає паламар Василь Кузик. Потреба була у перекритті через те, що десь протікало і почали гнити стіни, і ми мусили це організувати людей, щоб це і кошти здавали, і ми це почали перекривати. Були перші такі жертводавці, які там
почали жертвувати, і це так пішло, і більше є такі жертвувальці. Дуже багато суми великі жертвували, є і ще менші, ну хто що міг. І це не тільки наше село, ще й сусідні села допомагали. Та за всім дякую, велика, бо і першого чергу Богу дякую. З нагоди престольного свята та 140-річного ювілею церкви введення у храм Пресвятої Богородиці з архіпастирським візитом святиню відвідав єпископ Коломийський і Косівський Юліан Гатала. У цей важкий для України час, харківці, ми вас вітаємо. Здоров'я і мирного неба вам і всім парафіянам бажаємо. Разом із духовенством владика звершив архієрейську божественну літургію. З таким візитом відвідує Марківку вдруге. Цього разу відзначив отця Василя Ткачука найвищою церковною нагородою – мітрою. Та вручив подяки благодійникам, які зробили найбільший вклад у перекриття храму, придбання обладнання та внутрішнього оздоблення. Цей храм преобразився буквально на очах. Свідчення цього якраз є те, що люди дуже люблять Бога, дуже підтримують церкву, мають глибоку віру і, звичайно, надію, сподівання те, що Україна переможе, що ми переможемо нашого ворога, що ми будемо жити в своїй незалежній державі, будемо її дбати про її розквіт, будемо її розбудовувати. І, звичайно, в тому нам буде допомагати Господь. Завершилось храмове свято у Марківці традиційним чином малого освячення води. Після цього духовенство відправило панахиду на могилі отця Андрія Копильцєва, попередника Василя Ткачука, місцевого священника, який присвятив Веденській церкві 33 роки свого життя.